3 минути. Короче, відео про те, що довели бідних людей до ручки, але українець така скотина, що він пристосується до всього. До великих цін, до секонд-хендів і всього прочого. Так, зараз побачимо, що робиться, так? Да? Треба виробитися піздець. До відкриття осталось 2 минути, так? Да? Сотня людей стоїть, так? Да? Зібрали всі до хати. Я буду відкривати. Так. 58. Приготовилися одно. Ви двері, блядь, шатаєте. Ми за посіку не атакуємо. От чот, блядь. От чот, значить, вже хтось чимиться в двері, блядь. Починає тупати. Зараз ще прибіжать нас на б'ючому. Опа, все. Заворушилися люди, так. Хтось до дверей підійшов, вони почули через ці кого. Ну, коли це відкриття буде вже? Бомбу замедленого дійсті. Люди сходяться в останню минуту, так? Да, сходяться. Ну що там, що там? Рвуть замки, да. О. Махають ручкою. Шатають пластик. Ні, зараз в день получиш пластик. Ні, це якраз він йому готовий, да? Да. Головне, що машина ніхай не йде. То не це не спитує. А це зараз баркас. Все. Відкриваються? Не можуть відкритися, руки виглядають з дверей. Опа, дивіться, що виробиться. На що 3? Раз, два, 300 чоловік в приміщенні, так? Це що при пожарі так вибігали, так? О, дивіться, а всередині що робиться? Це капець. Дивись на вішанки туди. Да. Все літає. Щоб всередини зняти. Час пік пішов. Він встав тебе, але зіб'ють нахуй.